Коли у колі перевесниць впору сама любов в її подобі йде, росте мій пал. Вона і тут іде над усіма у світі, візьме гору. Благословляю місце, час і пору. Немарно бродить тут бажання молоде. Я дякую тобі, душе, за те, що ти явила рай моєму зору. Дає вона мені думок любовних рій, що до високої возносять благостині, ганьбуючи добром таким звабливим нині. Вона осмілює мене у цій пустині і в небеса веде по стежиці крутій. І вже мені дарує упокій.